Відмовити це доволені скарги захисника підозру до Мунтяна Артура Івановича. Екс-заступник голови Чернівецької ОВА Артур Мунтян хотів скасувати свою підозру про розкрадання гуманітарної допомоги у суді. Шевченківський районний суд міста не задовільнив цю скаргу. Справа стосується ймовірного розкрадання двох машин швидких, які передали з Італії як гуманітарну допомогу. Дана підозра є необґрунтованою. Мунтяну Артуру Івановичу не було вірено майна і воно не перебувало в його віданні. В матеріалах кримінального провадження відсутній будь-який доказ, який спростовує дану позицію, відсутній будь-який документ щодо передачі йому даного майна. Сторона захисту не погоджується з таким рішенням. Ми будемо подавати апеляцію обов'язково. Вказаним листом від 11 березня 2022 року визначено, що Мунтян Артур Іванович являється отримувачем такої гуманітарної допомоги, а саме Мунтян Артур Іванович не як фізична особа, а як представник Чернівецької обласної військової адміністрації. Саме при отриманні вказаних автомобілів Мунтян Артур Іванович представляв саме Чернівецьку обласну військову адміністрацію, яка відповідно до законодавства є спеціально повноваженим органом з питань гуманітарної допомоги. Шокований такими рішеннями. Тобто, що відбувається сьогодні тут, це тільки ще раз підкреслює те, що політичне переслідування у них важливіше за те, що є в країні війна. Я ні одного підпису стосовно швидких і цієї справи, що мене звинувачують, я не ставив і не відповідав. Ми будемо звертатись до всіх інстанцій, які є в Україні, в Європейському Союзі, у Сполучених Штатах Америки, тому що такий фарс, такі дії. За даними слідства, Мунтян разом з іншими посадовцями ОВА та головою благодійного фонду торік розтратили частину автомобілів швидкої, які передали як гуманітарну допомогу. За інформацією СБУ, машини з Італії використовували для надання приватних послуг. Торік у червні експосадовцю повідомили про підозру. Наразі слідство триває.